638 мільйонів гривень. Таку суму надходжень за січень до міського бюджету зафіксували муніципальні фінансисти. Перевиконання становило 15 мільйонів гривень. У профільному департаменті кажуть, що плановані показники виконуються. Податок на доходи фізособи становить 357 мільйонів гривень. А ось єдиний податок та плата за землю скоротилися. Планові показники виконані на 108%. В порівнянні з січнем 2020 року надходження збільшилось на 15 мільйонів гривень або 2,5%. Також чиновниця відзвітувала, що 310 медпрацівників та 4 сім'ї загиблих лікарів отримали допомогу на загальну суму у 3,5 мільйони гривень. Зараз у мерії вивчають можливість страхувати життя та здоров'я цих спеціалістів. За минулий місяць також вдалося достроково погасити один із кредитів. Платіж становив 109 мільйонів гривень. Головний кредитор «Укргазбанк» знизив ставку з 16,5% до 14,5%, що заощадить одеському бюджету 15 мільйонів гривень.